Ян Уолаф Еггольм Людвігові хитрому: ура, ура, ура. Розділ перший: Чи знаєш ти Ларсонів? Ні, не ти, якщо часом приходять до вас у гості. Я кажу про хитрих Ларсонів. А коли ще сказати, що хитрі Ларсони мешкають у норі, то ти й здогадаєшся, про кого мовиться. А вже ж, про найбільшу, найхитрішу. Лисячу родину в цілому лісі. Звичайно, той гадки не мав, що хто з наскільки разів ходив над лисячою норою. А пам'ятаєш кам'янистий пагорбець із розлогими кущиками ялівцю, де навесні найраніше розтає сніг, а влітку найдужче припікає сонце. Так, уто на тому місці, глибоко в піску, тато Ларсон улаштував своїй родині житло. Коли б ти зазирнув туди, то найперше побачив би кухню. Під однією стіною там стоїть чималий дерев'яний ящик до комора. Мама Ларсон складає туди й порожні бляшанки, що їх порозкидали в лісі всілякі недбайливці. Тими бляшанками лиси користуються замість тарілок, блюдочок і мисок. Є в кухні стіл, що його змайстрував із дощечок сам тато Ларсон. Майже така сама завбільшки що Щовечора в ній збираються всі ларсуни, а поряд міститься дитяча кімната, де стоять ліжечка, застелені ялиновим гіллям, щоб лисеня там було по справжньому тепло й гарно. До нори є три входи. Перший біля здоровенного пня, другий під замшілим каменем. А третій такий потайний, що тільки тато Ларсон знає, де він. І лише як родині загрожуватиме небезпека і не можна буде вибратись на гору через ці два виходи, отоді в пригоді стане потайний. Може, тобі здається, що нарази велика? Та ж і Ларсонів багатенько. Найперше, звичайно, тато Ларсон. Добрий, крутій, що виходив цілий із безлічі пригод. Тепер він трохи підтоптався і сподівається, що його діти швидко зіпнуться на лапи і самі підуть добувати собі їжу. За татом іде мама Ларсон. Вона зрідка залишає нору, бо їй треба сидіти вдома, готувати їсти і глядіти дітей. А це вам не аби що піклуватися чотирнадцятьма лисенятами. Найстарший і найдужчий серед них лабан. Недавно він закінчив лисячу школу і виявив такий самий хист до хитрощів, як і його тато. Менше лабанових нових братиків звати Леопольд, Лаге, Ласе Молодший та Ласе старший, Ленард, Лео та Лукас, а сестричок Лаура, Лінея, Ловіса, Лідія та Лотен. Усі вони ще ходять до школи, щоб навчитися усіляких хитрощів. Це вже тринадцятеро лисенят. Та ось нарешті й Людвік чотирнадцятий. Він іще не доріз до школи і складається на невеличкий руденький клубочок із біленьким кінчиком на хвості. Але не думає, що Людвік чотирнадцятий мазунчик. Він любить гратися зі старшими братиками і сестричками. Ото як заведуть бурюкатись та кусати одне одного за хвостики. Щинять такий гармидар і такий галас, що мама Ларсон каже, ніби у них над норою земля ходить ходором. А ще лесенята залюбки слухають, як тато Ларсон розповідає про свої пригоди, про те, як він обводив круг пальця мисливців та вгончих псів, як підкрадався до людських осель добувати їжу, і який він завжди був хитрий. Розділ другий. Найдужче тато Ларсон полюбляв розповідати про зустрічі з псом Максиміліаном, що жив у найближчій до лісу садибі. «Той Максиміліан майже такий хитрий, як я, казав тато Ларсон. Цікаво, а хто з вас, діти, найперший, обведе його круг пальця? Найхитріших за всіх я, завжди кричав лабан. Ні, я, я. Одне перед одного скаволіли Леопольд, ласе молодший, ласе старший і геть усі лисенята. Якось усіх їх перекричав Людвік чотирнадцятий. Я найперший обведу Максиміляна круг пальця. Я. Тоді лисенята так зареготали, що на них аж гикавка напала. Але цього вечора в Ларсоні було напрочуд тихо. Ідіть собі в свою кімнату і ні пари з вуст, суворо звеліла мама Ларсон лисенятам. Тато Ларсон сидів у кріслі, що було змудроване зі старенького дитячого візочка. Він так зажурився, що навіть не помітив мами Ларсон, яка саме підійшла до нього ще малою чашкою його улюбленого горобинового напою. Охо, Охо-хо! охо, — застогнав тато Ларсон. Та мені ж соромно показуватись комусь на очі. Охо хо, Охо-хо! хо. -хо, -хо підхопила мама Ларсон. Що скажуть родичі? Бідолашний наш дідусь, зітхнув тато Ларсон, найхитріший на цілий ліс у нашому роду лис і має такого правнука. Бідолашний дідусь, він цього не переживе, приказувала мама Ларсон і витирала сльози в кутиках очей. Тобі якось треба його напомити!» Що ж воно сталося? Невже хтось із Ларсонів ускочив у біду? Так, для мами і тата Ларсоні це була біда. Виявляється, один їхній син відмовляється бути хитрим. Це Людвік 14. Він не хотів учитися дурити інших і не любив, коли тато хвалився своїми хитрощами. Охо-хо, ще раз зіткнув тато Ларсон. А покличну сюди, Людвіка. Я з ним побалакаю. Тато Ларсон підвівся з крісла і подивився на шматок березової кори, що висіла на стіні. Там було виведено чорничним соком хитрощам слава Ларсонам ура. Людвік чотирнадцятий зайшов до вітальні навшпиньки. Ви мене кликали, тату? спитав він. Мій любий, коханий синочку, лагідно почав тато Ларсон. Ти ще не вмієш читати. Але, може, вже знаєш що написано на цій табличці. Людвік XIV вильнув хвостиком. З давніх давен ці слова були гаслом для нашої родини, вів далі тато Ларсон. Усі ми відомі своїми хитрощами, а кращої слави лисові й не треба. «Отже, я дурненький, сказав Людвік XIV і задер писочок. Нехай так, але я не вчитимусь дурити інших. Це негарно. Коли б ви знали, як це негарно. Тато Ларсон почухав за вухом і спитав Хто тобі такого набалакав? Мої найліпші друзі, зайчата ЮКЕЮ і туфету, відповів Людвік чотирнадцятий. У них дома є книжка, в якій написано, що всі повинні бути добрими. Тато Ларсон почухав і за другим вухом, бо не знав, що йому на це сказати. Воно то правда, що ми повинні бути добрими до інших звірят, нарешті промимрив він. Але це не означає, що нам нікого не треба дурити. Напевно, у зайчат є така книжка, в якій написано, що лиси мають бути хитрими. Мене це не цікавить, зухвало проказав Людвік чотирнадцятий. Я не хочу хитрувати, шахраювати, прикидатися і робити шкоду. Мені хочеться з усіма жити в добрі та злагоді. Але ж ти щодня хочеш їсти, спробував по іншому тато Ларсон. То частенько доводиться й хитрувати. І я куплю собі їсти у крамничці, відповів Людвік чотирнадцяти. Але найкраща їжа та, що в людських дворах, нагадав тато Ларсон. А як не схитруєш, то нізащо туди не прокрадешся. Тоді я не їстиму тієї їжі сказав Людвік 14. -й. Тато Ларсон зітхнув. Горе, та й годі. Іди до своєї кімнати, трохи ще пограйся, лягай спати, засичав він і зі злості заходився постукувати по долівці своїм довгим пухнастим хвостом. З нього путя не буде, гукнув тато Ларсон мамі Ларсон, яка стояла на кухні і вилизувала після обіду посуд. Уяви собі, що блиста не хотів хатрувати й дурити інших. Може, він помудріше, як підросте, спробувала втішити його мама Ларсон. Тато Ларсон дістав з нагрудної кишені свого кожушка годинничок. Незабаром уже й осінь, мовив він. Без хитрощів Людвік чотирнадцятий не зуміє добувати їжу, а нам нема коли полювати ще й для нього. Що ж нам робити? Мабуть, він грається не з тими дітьми, відповіла мама Ларсон. Його друзі занадто добрі й приязні. Ти чув, що він про них розказував? Вони вчать нашого малого Людвіка всіляких дурниць. Тато Ларсон підхопився з крісла, мов ушпарений. Ой справді. вигукнув він. Людвігові треба заборонити гратися з чужими дітьми. Тож, що ж він буде сам? заперечила мама Ларсон. У нього скільки братиків і сестричок, правив своєї тато Ларсон. Вони ходять до школи, нагадала мама Ларсон. Один брат уже закінчив школу, усміхнувся тато Ларсон. І він його навчить таких хитрощів, що й не вженешся. Тато Ларсон прочинив двері до дитячої кімнати і гукнув Лабане, а йди но сюди. Найстарший син нечутно підійшов до батьків. Він поширшав у плечах і вмів хитро мружити очі. Мені потрібна твоя допомога, сказав тато Ларсон. Ти добре склав екзамени в лисячій школі і скоро станеш зовсім дорослий. Лабан скорчив гримасу, вишкірив зуби і спитав А ви знаєте, як мене прозвали в школі? Цього ні тато, ні мама не знали. Лабан хитрий, похвалився юний лис. Усі мене бояться і переконані, що хитрішого за мене не знайдеться на кілька миль навкруг. Ти гордість нашої родини. вигукнув тато Ларсон і поплескав сина по плечі. Тепер тобі доведеться показати весь свій хист. Ти повинен допомогти Людвікові чотирнадцятому і вибити йому з голови шкідливі думки. Ти ж, мабуть, чув його теревені про те, що він відмовляється хатрувати?» Лабан ураз скис. Виходить, мені треба гратися з тією малечею, образився він. А хіба краще мати брата, який тебе соромить на кожному кроці? спитав тато Ларсон. Лабан похитав головою. Щоб бути справжнім лисом, треба дурити інших, поважним тоном вів далі тато Ларсон. У нашій родині завжди були тільки справжні лиси. Ану, що написано тут, на курі? Хитрощам слава, Ларсонам ура, випалив лабан. От і гаразд, синку, сміхнувся тато Ларсон. Ти зробиш із Людвіка чотирнадцятого, справжнього лиса і навернеш його до хитрощів. Лабан потягся й по хвилі мовив. «Обіцяю вам, тату, робити все як найкраще і поклуватися всіма своїми братиками та сестричками. Ви ж знаєте, як мене прозвали. Лабан хитрий. Не носа!» – перебив його тато Ларсон. Найхитріший у родині я. І я сам навчу Людвіка чотирнадцятого найзвичайнісіньких хитрощів. А ти гляди, щоб він не грався в лісі з чужими дітьми, особливо з такими, які забивають йому голову дурницями. Зрозумів? Зрозумів, тату, відповів лабан. І завтрашнього ж ранку Людвік чотирнадцятий гратиметься тільки зі мною. Розділ третій. Другого дня рано вранці Лабан збудив свого братика Людвіка чотирнадцятого. Ставай но, невдоволено гукнув лабан, «Айде й гратися. Людок, чотирнадцятий протер сонні очі, позіхнув і сказав А я не хочу з тобою гратися. Всі мої друзі вважають, що ти не просто лабан, а лабан хитрий. Лабан на радощах аж розцвів. Та невже? спитав він, приємно чути, але я тобі сказав, уставай, мені треба тебе багато чого навчити. А я тобі сказав, що не хочу з тобою гратися, стояв на своєму Людвік чотирнадцятий і заходився лизати руде хутро. Ми з Юкею і туфету збиралися в лісі гуляти в піжмурки. Не зустрічайся більше з тими дурними зайчиськами, зволів Лабан, «Тато не хочеш, щоб ти грався з чужими дітьми. Краще я вчитиму тебе, як стати хитрим і розумним. Можеш учити мене, як стати розумним, погодився Людвік чотирнадцятий. Але затям собі, дурити інших я не буду. Раз, побачимо, промимрив лабан. Ходімо. І братики вийшли з нори. Погуляли чи не погуляли з годинку, а тоді лабан і каже Дивися, Людвіку, оце лисички, і показав лапкою на гриби. А чики руденькі. Е, мене не одуриш, засміявся Людвік чотирнадцятий. І Лаура, і Лінея, і Ловіса, і Лідія, і Лотен у школі. Чого б їм тут бути? А ти тупіший, ніж я думав, урвав його лабан. Я кажу не про наших сестричок. Так називаються у ці руденькі гриби. Ой же ж наморочуся я з тобою. Цілий день лисенята кружляли лісовими стежинами. Лабан розказував Людвікові чотирнадцятому деякі дерева, кущі, рослини, ягоди, квіти. Навчав іще всякої всячини. Надвечір лабан спитав може, ти ще щось хочеш дізнатися, чи підемо додому? У мене вже пересохло в роті і бурчить у животі. Я ще хочу подивитися, як живуть люди, відповів Людвік чотирнадцятий. Не можна. замахав лабан передніми лапами. Це небезпечно. Невже ти боїшся? глузливо спитав Людвік чотирнадцятий. Тоді лабан, недовго думаючи, махнув лапою Гайда. Вони зупинилися аж біля глибокої канави на озлісі, зовсім недалечко від огорожі, збитої з тонких кругленьких жардок. Оце дрюче зветься огорожею, півголосом пояснив лабан. З одного боку, бачиш, поле там росте овес, той самий, з якого мама варить нам кашу. Краще б я побачив поле, де мама бере рисову кашу. Прошепотів Людвік чотирнадцятий, рисова каша смачніша за вівсяну. Дурень, та й годі. засичав лабан. Дивись, а з другого боку стоять людські будівлі. Найбільшій отій, що з вікнами мешкають самі люди. А ще є для курів і для коней. А ліворуч у дугастій повічині живуть кури й курчатка. Лабан аж облизався. Людвік чотирнадцятий прикипів очима до будівель, що виднілися вдалині. А де живе ото страховисько Максиміліан, про якого весь час розповідає тато? по хвилі спитав він. Я добре не знаю, відповів лабан, але як підкрадуся до огорожі, то буду перший із статових дітей, хто одурить пса. Я обдурю його швидше за тебе, сказав Людвік чотирнадцятий. Лабан зареготав. Ти? здивувався він. Ти ж відмовляєшся хитрувати. Ось я тобі покажу, як це робиться. Ну закладімося, що я одурю першого, кого зустрінемо, вертаючись додому. Не хочу, сказав Людвік чотирнадцятий. Я однаково когось обдурю, стояв на своєму лабан, хоча б для того, щоб показати тобі, який я хитрий. Неподалік від нори Ларсонів по стежині стрибало двоє зайченят ю, -Ю і ту -Фетур. Як тільки вгледіли, що їхній товариш Людвік чотирнадцятий іде зі своїм старшим братом Лаваном, зайченята хотіли чкурнути геть, та не встигли. Людвік чотирнадцятий гукнув їм Гей, де це ви були? У крамничці купили медяників, відповів туфету і показав паперовий пакунок. Ой ой. -ой – раптом застогнав лаван. Ой-ой, бідне моє горло. У тебе болить горло? здивувався юкию. Ще як болить, відповів лабан. Ой ой ой. Ми оце з Людвігом чотирнадцятим щойно від лікарки сови. Вона сказала, що в мене страшна недуга, і поможуть мені від неї лише одні ліки. Які ж? поцікавився туфету. Медяники, зітхнув лабан. Мед такий приємний, такий солодкий, такий смачний, що від нього легшає на горло. То ви квапитесь у крамничку медяники?» – спитав юкею. Лабан прикинувся, наче він плаче. Я не можу купити медяників, склепнув він. Мої кашенькові гроші закінчилися, а більше мені тато не дасть. Так і мучитимусь із хворим горлом. Це довго дивились на лабана. Справді, а ти не дуриш? завагався юкию. це я дурив найкращих друзів Людвіка чотирнадцятого обурився лабан. Правда ж, Людвіку? З цими словами лабан ущипнув Людвіка чотирнадцятого, кінчик хвоста. І замість сказати ні, Людвік чотирнадцятий щосили зойкнув Ой, що ти кажеш? в один голос поспитали й і Туфету. Мій братик хоче сказати ага, але часом він страшенно затинається, заходився пояснювати лабан. Почав сказати ага, а в нього виходить о. -о, -о, -о". То лабан каже правду? перепитав ту фету у Людвіка чотирнадцятого. Лабан ще раз ущепнув Людвіка чотирнадцятого, кінчик хвоста. Ой, знову застогнав Людвік чотирнадцятий. Самі, чуєте, що він каже ага? мовив лабан. А чого це ви думаєте, що ми вас дуримо? Тепер мені треба мовчати. Я вже так набалакався, що знову заболіло горло. Ой ой ой. Коли б мені хоча б кілька медяників. Зайченята стояли і щось собі міркували. Тоді Юкаю сказав Тільки через те, що ти брат Людвіка чотирнадцятого візьми собі наші медяники. Будь ласка, на тобі цілий пакунок. Дякую, дякую, дякую. зрадів лабан. Ви найкращі друзі, на весь ліс. Присягаюся, що ніколи вас не забуду. Розділ четвертий Зачаята побігли, а лабан ударив себе лапою в груди і зареготав. Хитро слава, так чинить лис, коли йому заманеться медяники, чи по твоєму дурити погано? Та юкаю й ту фету відбігли ще не дуже далеко, почули лабанові слова й заквапились назад. Ми гадали, що ти справжній товариш, дорікнув юкею Людвікові чотирнадцятому. А ти нас обманюєш, докинув ту фету. Ми більше з тобою не гуляємо. Обийко зайченят знов зникли з очей, а Людвік чотирнадцятий зажурився. Як ти міг утнути таке з моїми найкращими товаришами, обурився він. І тобі не соромно, лабане. Мені не буває соромно, захихотів лабан. Навіщо дурненьким зайченятам медяники? Тобі теж не годиться мати таких друзів. Згадай, що казав тато. Він розгорнув пакунок і прицмокнув. Ох, і пахнуть, та я проковтну це все одним духом. Ну й Бовдур же ти, сказав Людвік чотирнадцятий. Лабан уже засунув лапу в пакунок. Він пильно подивився на брата і невдоволено мовив «Це я Бовдур? Я найхитріший, у лісі лис? Що ти верзеш? Бувши тобою, я приберіг би медяники, поки ми прийдемо додому. Мовив Людвік 14-й. уяви собі, як тобі заздритимуть наші братики і сестрички, коли ти наминатимеш медяники, а вони тільки облизуватимуться. Лабан замислився. Часом ти буваєш дуже мудрий, похвалив він Людвіка 14-го. Я послухаюсь твоєї ради. Пакунок сховаю вдома, а ввечері все поїм. Біля входу в нору лабан зупинився і спитав Людвіку, а може, ти шиєш мене в дурні, щоб самому ум'яти медяники? Хіба може така лисеня, як я, одурити самого лабана хитрого, відповів Людвік чотирнадцятий. То я й не люблю медяників не бійся, не поїм. Лабан сховав пакунок собі під ліжко, тільки Людвік чотирнадцятий знав де. А коли лисенята вкладалися спати, лабан голосно сказав Мабуть, поласую я медяниками так закуртіло чогось солоденького. «У тебе нема жодного медяника. Озвався Леопольд. – Я знаю, що ти вже давно потринькав свої кишенькові гроші. Так, медяника у мене немає, погодився лабан, зате я цілий пакунок медяників, бо я хитрий. Дуриш, – мовила Лаура, я тобі не повірю, поки не побачу пакунка. Лабан глянув на сестру і процмокнув губами. Вірте, чи не вірте, а пакунок є. Лабан засунув лапу під ліжко. Лап лап а пакунок мов крізь землю провалився. Ха ха ха. засміялися лисенята. Що, наласувався? Лабан заліз під ліжко, але пакунка не знайшов і виліз страшенно розлючений. Хтось поцупив мої медяники. злісно крикнув він. «Ну ти розявляйте пащі, Від кого пахне медом, то і злодій. Лисенята послухались. Лабан обійшов усіх. Леопольда, Лаге, ласе Молочу, ласе старшого, Ленарта, Лео, Лукаса, Лауру, Лінею, Ловісу, Лідію та Лотен. Одначе ні від кого не пахло медом. Нарешті дійшла черга до Людвіка чотирнадцятого. Лабан зупинився навпроти нього і засичав Це ти злодій, тільки ти бачив, де я сховав пакунок. Але ти казав, що не любиш медяників і обіцяв не їсти. А я й не їв твоїх медяників. Мовив Людвік чотирнадцятий, чесно дивлячись братові у вічі. Лабан миттю обнюшив і його, але й від Людвіка чотирнадцятого не пахло медом. Лабан почухав собі спину. Я не їв твоїх медяників, ще раз мовив Людвік чотирнадцятий. Лабан уп'явся в нього лютим поглядом. Але я їх віддав, закінчив Людвік чотирнадцятий. Кому? гарикнув лабан і з несподіванки аж підскочив. Як ти посмів віддати комусь мій пакунок із медяниками? То не твої медяники, спокійно відповів йому Людвік чотирнадцятий. Ти відняв їх у моїх найкращих друзів. Ті дурні зайченята самі віддали мені пакунок, засичав лабан. Ти обдурив їх, сказав Людвік чотирнадцятий, через те, що горло в тебе здорове, здоровісіньке. Я повернув пакунок Юкею і ту фету. Лабан пильно подивився на свого братика. Ти ще пожалкуєш, перегрозив він і зашкріп лапами по долівці. Лисенята зрозуміли, що лаван страшенно розгнівався. Але Людвік чотирнадцятий не злякався. Він і досі не зводив із Лабана очей. Хто зна, чим би воно закінчилося, та саме цієї миті до них навідувався тато. Він стояв за дверима і все чув. Діти, вам пора спати, звелів він. Тату, тату, Людвік чотирнадцятий мене обдурив. Поскаржився лабан. Він. Чудово! урвав його тато Ларсон. Моя найменша дитина обдурила самого лабана хитрого? Це непогано. Лабанові зробилося соромно. Він, підібгавши хвоста, шаснув до себе в ліжко. А тато Ларсон сів у вітальні в крісло і замурмотів собі під ніс. Принаймні, Людвік не такий уже й дурний, але дурити своїх братів і сестер. Розділ п'ятий. Другого ранку Людвік чотирнадцятий сам збудив лабана. «Вставай, ну!» – звелів він братові й поторцав його. Ходімо до лісу, будеш мене вчити. Вчора ми так гарно розважалися. Та лабан і далі гнівався на нього. Він не міг забути вчорашньої пригоди з медяниками. Я не хочу з тобою гратися, сказав лабан, і водитися з такими дурисвітами. Сам ти дурисвіт, образився Людвік чотирнадцятий. До та не такий, просичав лабан і перевернувся на другий бік. Я ще посплю. Людик чотирнадцятий пішов сам. А вже ж, Тато Ларсон заборонив йому гратися з чужими дітьми. Але тепер, коли лабан не схотів з ним іти, Людвік чотирнадцятий може навідати своїх товаришів. Найперше він побіг до юкею і ту фету, але вже на порозі його зустріла мама зайчиха. Мої хлопці не гулятимуть з тобою, рішуче сказала вона. Ти і твій брат їх лише дурите. Я знаю, як ви вчора відняли в них медяники. То ж лабан, заперечив Людвік чотирнадцятий і спитав, хіба ви, тітонько, не знаєте, що вчора, як смеркло, я віддав їм їхні медяники? Ну, то й що? Ти з лабаном заодно, сказала мама Зайчиха і зачинила двері. Людвік чотирнадцятий зітхнув і побіг далі, до своєї доброї приятельки, до білочки Агне Стрибайко. Білочка сиділа високо на гілці і лущила шишки. Гей, Агне. гукнув Людвік чотирнадцятий і крутнув хвостиком. Ходи сюди, пограємося. Не буду я з тобою гратися, собі гукнула Агне. Моя мама чула від тітоньки зайчихи, що вчора ти відняв у юкею і Туфету два пакунки з медяниками. То не я, то не я, спробував захищатися Людвік чотирнадцятий. Їх обдурив Лабан, а я став за очатами у пригоді. А княз не мовивши слова, й слова, переплигнула на сусіднє дерево. Людик 14-й ладен був заплакати згоря. Піду я до колючки, майнула в нього думка. Він завжди до мене дуже добрий. Їжичок колючка мешкав під благеньким куренем неподалік у лісі. Егей, колючко. гукнув Людвік Чотирнадцятий, діставшись до благенького куреня. Ти вдома? Ні, почувся голос. Тобто я дома». Але тобі сюди, Зась. Це ж я, твій товариш, Людик чотирнадцятий. гукав Людвік. Іди сюди, не жартуй. Я не жартую, і не хочу з тобою товаришувати, відповів колючка. Я гадав, що ти добрий, а тепер довідався, що ти такий самий дорисвіт, як і всі лиси. Думаєш, я не знаю, що ти відняв учора в юкию і туфету три пакунки медяників. Це неправда, почав Людвік 14-й. Ні, таки правда, заперечив колючка. Моїй мамі сказала про це мама Байко, а їй жалілася мама Юкею і Туфету». фету. Людвік чотирнадцятий зрозумів, що колючка його не слухатиме. Сумний потюпав він далі. Тепер у нього лишилося тільки двоє товаришів горностаї Оке та Бенкт. Підійшовши до нори, де вони мешкали, Людвік чотирнадцятий погукав Оке, Бенкте. Ходіть сюди, пограємося. Не хочу відповів оке. Не можу, відповів Бенк. Нам не дозволяють, в один голос відповіли горностаї оке та Бенк. Чого це? спитав Людвік чотирнадцятий. Бо колючина мама казала нашій мамі, що чула, як мама Агнестрибайко казала, що вона чула, як казала мама Юкею і Туфету, що ти видурив у зайчат чотири пакунки медяників, пояснив Оке. Ти дуже погано повівся і тому не гратимешся з нами, додав Бенкт. Ми не гратимемося з тобою, поправив його оке. Людвіг чотирнадцятий витер кінчиком хвоста сльозенко. Що за жорстокість. Він же не хотів хитрувати, намагався бути добрим і допомагав іншим. Людвіг чотирнадцятий збагнув, що ця недобра слава про нього піде поміж усіма лісовими звірами. Мабуть, до вечора вже подейкуватимуть, що він видарув у юкаю і Туфету цілу сотню пакунків медяників. Людик, чотирнадцятий ліг на величенькому пеньку і замислився. Тато Ларсон заборонив йому гратися з чужими дітьми, а вони й самі не хочуть із ним гратися. Лабан також розгнівався на нього, сидить, мабуть, удома й мудрує, щоб його стругнути братукові. Хоч би тобі один, товариш, що ж його робити? Лишається тільки одне йому треба тікати з дому. Людвік XIV зіскочив із пенька і подався зовсім незнайомою стежкою в глиб лісу. Він довго блукав між деревами і кущами, а через галяви перебігав так хутко, що його не міг побачити ніякий ворог. Він уже думав, що забрів од дому знає, як далеко. Вечоріло. І хоч Людвік чотирнадцятий мав хусте хутро, але трішечки змерз, а ще його змагав голод, бо як поснідав удома, то й досі нічого не їв. Хіба що за цілий день ухопив якусь ягідку чи корінчик. Мене вже лаштуються вечеряти, подумав Людвік чотирнадцятий і відчув, який він самотній. Цікаво, чи вони тужать за мною? Зненацька немов розвиднулася. Ліс закінчився, і просто перед очима в Людвіка чотирнадцятого розляглося роченне поле, а десь у далині замерехтіло кілька вогників. Людвік чотирнадцятий озирнувся довкола. Ага, він згадав цю місцевість. Саме тут вони з лабаном лежали вчора і дивились на людські будівлі. Дивина, та й годі, мовив Людвік чотирнадцятий і почухався. Я промандрував цілий день, а опинився майже вдома. На мить йому закралася думка повернутись до нори і повечеряти у мами Ларсон. Та одразу ж і зникла. Раз я надумав утекти, то й утечу, промурмотів Людвік чотирнадцятий. Якби ще не хотілося їсти, то все було б чудово. Він подивився крізь огорожу на овес, що ріс на полі. Як це вчора казав лабан, із тієї трави мама готує вівсяну кашу. Людвік чотирнадцятий не те, щоб і любив кашу, але що ж і треба було вкинути в рота. Він перестрибнув канаву, проліз попід огорожею і допався до вівсяного волоття. Але вівсяною кашею не пахло. «Той телепінь телепень лабан мене одурив, зітхнув Людвік чотирнадцятий. А їсти хотілося так, що аж за душу тягло. Тато Ларсон любив казати. У людей завжди повно їжі. Та хіба ж Людвік наважиться підкрастися аж до подвір'я? Він же не вмів хитрувати, а ще не міг здолати страху. Тож, перш ніж щось сважитися, 14-й довгенько розмірковував. Мені більше допікає голод, аніж страх, півголосу мовив він. Щоб дістати їсти, я проберуся до людей. У вівсі Людвік XIV почував себе в безпеці ніхто з людей не міг його тут побачити. Але коли поле закінчилося, стало важче Людвік XIV поповз по землі між двома рядочками невисоких кущиків. Людвік XIV почув, що запахло солоденьким і смачним. Тато Ларсон розказував колись, що люди вирощують добрі ягоди, які називаються. Полуницями. Людвік чотирнадцятий здогадався, що втрапив на полуничну грядку. Він нашорошив довгі вуха. У темряві щось забрящало, а тоді знов запала тиша. Може, Людвікові почулося? Він витягнув шию, щоб роздивитися, як швидко дістатися до людського подвір'я. І враз він побачив поторочу. Просто перед ним стояло, розщепіривши руки, високе одоробло в довгому піджаку. Людвік з зроду не бачив живої людини, хіба що намальовану в книжці, яка була в юкею й туфету. Може, ця потороча на полуничній грядці людина. Людвік XIV затамував подих, уп'явшись очима в поторочу, і чим більше дивився, тим химернішою вона йому здавалася. Людвіг XIV протер очі. Ні, йому не вважалося. На голові в неї був креслатий капелюх, але звичайного обличчя з очима, носом, вухами й ротом не було й знаку. Знов почувся брязкіт. Людвіг XIV помітив щось блискуче й мерехтливе, що звисало з розщепірених рук поторочі. Яка ж ця людина? Це щось іще страховинніше. Може, привид. Людвіка чотирнадцятого ніби морозом обсипало. Він забув про будь-яку обережність, стрілою помчав через полуниці, через овес стрибнув і опинився в канаві біля тину. Рятуйте. запищав хтось поруч. Рятуйте. заскімлив і Людвік чотирнадцятий. Він опинився просто на м'якенькій, живій, писклявій, пухнастій грудочці. Розділ шостий. Важко сказати, хто злякався дужче Людвік Чотирнадцятий чи пухнаста грудочка. Принаймні Людвік чотирнадцятий озвався перший. Що за манера налітати на безневинних звірят? почав сваритися він. Ось я заявлю на тебе в поліцію. Я не налітала на тебе, бо не вмію гаразд літати, пропищала пухнаста грудочка. І коли вже на когось заявляти в поліції, то тільки на тебе. Не я ж сюди впала. У канаві була напівтемрява. Та коли Людвік чотирнадцятий придивився, то помітив, що пухнаста грудочка набагато менша за нього, і помалу страх його розвіявся. Що ти тут так робиш пізно і сама самісінька? здивувався він. Таке маля, як ти вже давно повинна спати. Мені страшно йти додому, жалісливо писнула грудочка. Запахло лисом, а лиси такі страшні. Людвик чотирнадцятий крізь сміх спитав. Хіба ти ніколи не бачила лиса? Зроду, відповіла грудочка, тільки на малюнку. Лиси в білих хутрах, з довгими вухами, ще й з маюнями м'ячиками на хвостиках. Ти дивилась не на ті що слід малюнки? Мовив Людвік чотирнадцятий. Яка ж я турна? засміялася Грудочка. знов переплутала, і коли вже я навчуся розрізняти лиса й зайця, у лиса руде хутро довгий хвіст, а ще лис дуже хитрий. Оце вже схоже на правду, сказав Людвік чотирнадцятий. А ти хіба бачиш живого лиса? спитала грудочка. Скільки завгодно, відповів Людвік чотирнадцятий. І ні разу їх не боявся? Ні разу, відповів Людвік чотирнадцятий. То ти хоробрий, сказала Грудочка. Як же тебе звати? Людвік чотирнадцятий, Ларсон, відповів Людвік. Ну й кумедне ім'я, засміялася грудочка. Чого це воно кумедне, просичав Людвік чотирнадцятий. Ми найбільша родина на цілий ліс. І так уже сталося, що мені ви бути чотирнадцятою дитиною. Бач, як усе просто. У тебе тільки тринадцять братиків і сестричок? пропищала грудочка. Це не так уже й багато, щоб вихвалятися. Наче в тебе їх більше, буркнув Людвік чотирнадцятий і трохи розгнівався, бо ця грудочка осмілилася з нього глузувати. Я ледве чи й перелічу своїх братиків і сестричок, відповіла Грудочка. — а звати мене тут Карлсон. У канаві запала тиша. Обоє гадали те саме ж ти? Людвік 14 спитав перший. Ти, очевидячки, пташка? Тут-та похитала голівкою. Але ж ти сама казала, що трохи літаєш? Тут та знов похитала голівкою. Ти мешкаєш у цьому лісі, і знов тут-та похитала голівкою. У людей? Нарешті тут-та кивнула голівкою. А якого кольору твоє хутро? Я не маю хутра. У мене жовтий пух, відповіла Тутта Карлсон. Людвік чотирнадцятий почухав за вухом. Що ж воно за жовта пташка, яка не вміє гаразд літати і мешкає у людей, думав він. Невже це? Людвік чотирнадцятий гикнув. Ти часом не курка? обережно спитав він. тут Карлсон не квапилася відповідати. Ти не чуєш, що я питаю, мовив Людвік Чотирнадцятий. Та чую, пропищала тута. Ні, я не курка, а ти хто такий? Ти мешкаєш у лісі? Людвік чотирнадцятий кивнув. Ти свійський? Людвік чотирнадцятий похитав головою. Якого кольору твій пух? У мене не пух, у мене роденьке хутро, відповів Людвік чотирнадцятий. А хвіст у тебе довгий? Вже ж, відповів Людвік Чтирнадтий. Ура! Тоді я вгадала, вигукнула тут та Карлсон і підступила до нього ближче. Ти Заєць? А от і не вгадала, мовив Людвік 14. Тут-та Карлсон стала як укопана. Що ж воно за дикий звір із рудим хутром та довгим хвостом? Якщо не заєць, то. Тут та затремтіла, а -ти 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 -ч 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 часом не хитр-р-р-р-р-р-р-р-р-р-р-р-л-р-р-л-лис?» -ли -ли затинаючись, спитала вона. Ні, по хвилі відказав Людвік чотирнадцятий. Тут та Карлсон привела дух. Ну й добре, мовила вона, а то я страх боюся попасти в небезпечне товариство. Людвік чотирнадтий усміхнувся. Коли б ця тут та Карлсон тільки знала. Проте він недовго утішався. Незабаром запхинькав. Я голодний, цілісінький день нічого не їв. Як мені тебе жаль, Людвіку 14 чотирнадцятий, мовила тут та Карлсон, а що ти найдужче любиш? Я харчами не перебираю, відповів Людвік. Чуєш, що робиться у мене в животі? Придумала. вигукнула тут та Карлсон. Проди мене додому. І якщо б у вас зустрінемо лиса, захистиш мене від нього, а в нас на подвір'ї завжди повно їжі. Хіба мені до вас можна? не повірив Людвік чотирнадцятий. чого ж не бійся, запевнила тут та Карлсон. Прийдемо увес, тоді полониці та й усе. Ти ж якраз прибіг ізвідти, коли нагнався на мене. Тут Людвік чотирнадцятий згадав, чого він стрибав у каналу. Більше туди не піду, затявся він. Краще вже буду голодний. «Дурненький!» – засміялася тут та Карлсон. Люди нікому не чинять зла, а коли ти боїшся Максиміліана, то не таке вже він і страшидло. Я не боюся ні людей, ні собак, а тільки привида, що стовбичать у полуницях, зізнався Людик чотирнадцятий. Хіба ти не бачила величезного, жахливого привидяки, що розчіпірив руки що й чимось брязкає? А що за обличчя. страшно й подумати тут та Карлсон знов засміялася, і пох на ній заворушився як живий. Нема чого реготати, засичав Людвік чотирнадцятий. Коли б я не повернув і не сховався в канаві, той Привидяка мене проковтнув би, як грошину, справді. Ходімо, сказала тут та Карлсон і залопотіла крильцями. Обіцяю, що той Привидяка тебе не проковтне. А ти хіба з ним знайома? спитав Людвік Чтирнадцятий і з подиву аж рота роззявив. Тут та Карлсон не мовила ані слова, а потріботіла попереду Людвіка чотирнадцятого через овес. Незабаром вони підійшли до грядки. Стривай. зашепотів Людвік чотирнадцятий. Бачиш ондечки той провідяка, Я далі не піду. Бо я пошепки відповіла тут та Карлсон. Ти боїшся йти за мною, а я думала, що ти хоробрий. Людвікові чотирнадцятому не хотілося показувати Тутті Карлсон свого страху, і він мовчки подався слідом. З кожним кроком його серце калатуло дужче й дужче. Вони зупинилися біля самої поторочі, що стояла з розчепіреними руками. Оце і є твій страхітливий провідяка? – спитала Тутта Карлсон. Він навіть не ворушиться. Якщо це не провідяка, то, мабуть, людина, сказав Людвік чотирнадцятий. Бачиш, у нього є піджак і капелюх? Тут та Карлсон захихотіла. Чи воно всі лісові звірі такі нерозумні? спитала вона. «Це й не привид, і не людина. І Людвік чотирнадцятий, відчувши, який він і справді нерозумний, засоромлено промимрив То що ж воно за проява? Звичайне опудало. Тут та Карлсон знов аж зайшлася від сміху. А ти думав, що опудало проковтне тебе, як горошину? піщала вона. Ось я розкажу про це у нас на подвір'ї. То ти ще й базікало, засичав Людвік чотирнадцятий. Хіба я можу знати про всі людські вигадки? Краще роздобуть мені попоїсти, ти ж обіцяла, адже я пильнував тебе від хитрого лиса. Ходімо до тієї хишки, де світиться, мовила тут та Карлсон, там знайдуться якісь рештки вечері. Лізь за мною в це віконце, але тихенько, бо всі сплять. Людвік чотирнадцятий обережно проліз у віконце і закліпав очима от світла, що спадало зі стелі. Там і справді було тихо, але тільки якусь мить. Тоді хтось у кутку, як закричить Рятуйте, лис. І здійнявся такий шарварок, що Людвік чотирнадцятий замалим не оглух Рятуйте! Чулося коткудакання з усіх боків. Рятуйте. Нарешті Людвік чотирнадцятий збагнув, куди він потрапив, у курник. А ще він бачив, що тут та Карлсон причаїлася за величезним відром. Ти мене обдурила, гукнув він. Ти курка? Ні, я курчила, затинаючись, мовила вона. Чи ти мені збрехав, бо ти хитрий лис? Ні. Запхенькав Людвік чотирнадцятий. Я лис, але не хитрий. Розділ сьомий. За хвилину в курнику знов запала тиша. Усі зацікавлено дивилися на Людвіка чотирнадцятого. Багато курчат уперше в житті бачили живого лиса. Ти ба лисеня прийшло до нас у гості. закуткудакала курка Лаура. А ти справді не хочеш в нас поїсти? Я знаю твого татуся, а то він далеко не добряк. Нікого з вас не з'їм, але я страшенно голодний і залюбки чимось попідживився, відповів Людвік чотирнадцятий. Тут та Карлсон обіцяла мене нагодувати. Бідолаха. засокотала Лаура. – «а вже ж ми тебе нагодуємо. Он, мабуть, у тому черепку на дні щось лишилося. Далі Людвік чотирнадцятий не слухав. Він жадібно накинувся на черепок. Добре, що квапишся, мовила Лаура, наїсися й тікай собі. Бо кукуріка Петрус не любить таких гостей, як ти. Кукуріка Петрус це наш півень, пояснила тут та Карлсон. Його ще немає, та ось ось прийде, тож не гайся, скоріше. Але було вже запізно. Через віконце зайшов кукуріка Петрус у своєму барвистому пір'ї. Кукуріко, -ку, кукуріко. -ку, годинник показує чверть на дев'яту, проспівав він і запишався. Кукуріко, -ку, кукуріку. Побачивши Людвіка чотирнадцятого, кукуріка Петрус замовк, а тоді що сили загорлав Рятуйте, у хаті лис, Максиміліане, сюди на поміч. Рятуємо жінок і дітей. Людвік чотирнадцятий зовсім забув, що пес Максимілян майже такий самий хитрий, як і тато Ларсон. Рятуйте. закричав і собі Людвік чотирнадцятий. Рятуйте, Я не хочу, щоб мене зловив Максиміліан!» Тоді кури одна з поперед одної заходилися розказувати кукурікові Петрусу, що Людвік 14-й добрий лис. І знов щинився шарварок. Півень кукурікав, кури куткудакали, курчата пискутіли, а Людвік 14-й скавулів. Ніхто й не помітив, як відчинилися двері, і до курника прожогом ускочила куцолапа такса. Людвік чотирнадцятий загледів її гострий писочок між двома з зулястими курочками. Треба тікати додому, подумав він і чкурнув був повз таксу, та враз і зупинився, бо на дорозі йому став хтось такий, кого Людвік чотирнадцятий ніколи в житті не бачив. Той, хтось такий, мав два коричневих стовбури, як у дерева, тільки набагато рівніших і блискучіших. Вище у нього було щось руде, а ще вище мигнуло щось зелене. Далі Людвік XIV вже не зважувався дивитися він утямив, хто стояв перед ним людина. Це була перша людина, яку побачив Людвік XIV – те блискуче, що мало вигляд стовбурів дерева, було не що інше, як новісінькі гарно почищені чоботи руде то штани, а зелене піджак. Максиміляне, у курнику живий лис, візьми його. закричала людина. Малий Людвік XIV не міг утямити людських слів для нього то було одне єдине довжелезне слово. Та хоч би там що, а небезпеку Людвік XIV зачув. Лис не повинен утекти, знов прокричала людина. Хапай його. І почалися лови. Людвік чотирнадцятий роду не бігав так прудко, та й пес не відставав. Людвік чотирнадцятий убіг з наскільки будівель ховався в кущах, спробував зачаїтися за тим чи сим, що стояло на подвір'ї, але пес винюшував його скрізь. Треба десь ховатися. Бо скоро вже не матиму сили тікати, подумав Людвік чотирнадцятий. Біля однієї великої будівлі він помітив щось схоже на скриньку, шмигнув туди, крізь закруглену дірку, та й уклався долі, щоб утхекатись. Сюди, Максимеля, не добереться, простогнав він подумки. Не хочу, щоб мене зловили люди, ще кортить додому в ліс. Це був чудовий сховок. Максиміліан навіть не заглянув туди. Кілька разів він пробігав скриньку, а Людвік XIV злякано завмирав. Але скринька чогось не цікавила Максиміліана. Незабаром лови припинились. Максиміліан більше не гавкав, скрізь залягла тиша. Людвік XIV висунув голову на двір і тільки не хотів вилізти зі сховку, як почулися чиїсь кроки. Він знов хутенько сховався у скриньку і прикипів очима до великих чоботищ. Лисеня таки втекло, хоч Максимілян весь час наступав йому на хвоста, промовила людина. Хитрі руді шельми. Людвік Чотирнадцятий зрозумів останні слова і запишався. Оце би почув тато Ларсон. Людвіка чотирнадцятого хвалять за хитрощі. Ходімо пити каву, вела далі людина. Мабуть, лисеня втекло до лісу. Може, тобі Максимиліане пощастить наступного разу. Людвіг 14 перевів подих і тільки вдруге хотів вилізти зі сховку, як знов хтось став на дорозі Максиміліан. Його чорна шерсть геть спітніла. Червоний довгий язик був висолоплений. Людвіг 14 згорнувся малесеньким клубочком. Ху, що за вечір? Простогнав Максимілян. Цього разу лисеня втекло, але хай ночувається, я ще йому всиплю бобу. По цих словах, Людвік чотирнадцятий згадав, що не довечеряв. У тебе є біб? опалу спитав він та прикусив язика. Тепер він себе виказав. Хто це тут базікає? буркнув Максимілян. «Та ж я, лисеня! – кволеньким голоском відповів Людвік чотирнадцятий. Сьогодні ввечері ми вже зустрічалися. Мене звати Людвік чотирнадцятий, Ларсон. Добрий вечір! Добрий вечір! На жаль, я поспішаю додому. Але вийти Людвік чотирнадцятий не міг. Максимельян стояв просто перед ним. Зараз він мене вкусить, подумав Людвік чотирнадцятий і заплющив очі. Але ніхто нікого не кусав. Коли Людвік обережно розплющив очі, Максиміліан не здався йому сердитим. Навпаки, пес лежав і всміхався. Ти найхитріший і найхоробріший лис із усіх, кого я ловив, сказав він. Людвікові чотирнадцям радість аж розпирала груди. Уже вдруге цього вечора його хвалять. От коли б поруч був тато Ларсон. Я вибігав усе подвір'я, щоб тебе знайти, вів далі Максиміліан, а ти де сховався? У моїй буді. У твоїй буді? здивувався Людвік чотирнадцятий. Ти тут мешкаєш? «А вже ж!» – відповів Максиміліан. Зроду б не подумав, що ти тут. Я так і знав, збрехав Людвік чотирнадцятий. Тому ви сюди і сховався. Максиміліан зареготав. Ну, хіба можна на тебе гніватись? мовив він. Мабуть, вже і ти зголоднів після вечірніх ловів. Хочеш шматочок свіженького м'ясця?» Чи треба було припрошувати двічі? У курнику Людвік чотирнадцятий не наївся доскочу, і він схопив із Максиміліанового черепка більший шмат. Ото, якби хто побачив, Максиміліан і собі відкусив м'яса. Пес і лис вечеряють купі, Хіба не чуда сіє? Як ти казав тебе звати? Людвік чотирнадцятий Ларсон, відповів Людвік. Ларсон, Ларсон, згадував Максимілян. А ти часом не знаєш хитрюгу Ларсу на стійну нори, що на єлівцевому пагорбі? То мій тато, відповів Людвок й він часто про тебе Максиміляне, розказував. «А ну Як? мовив засміявся. А то засміявся. ми не раз ловили один одного. Я не хвалюся, але можу тобі сказати, що твій тато майже такий самий хитрюга, як і я, пам'ятаю свої останні лови, тоді я гарненько його вкусив за задню лапу. А другим разом йому перепаде ще більше, так і перекажи. Вони, як за себе, кинули все м'ясо, обоє були стомлені і порозлягалися долі в буді. Тобі треба вертатися додому, мовив Максиміліан і позіхнув. Приємно отак полежати, але, мабуть, моєму господарю не сподобається наша дружба. Мені так далеко, зітхнув Людвік чотирнадцятий і відчув страшенну втому, не знаю, чи я й утраплю. Не так уже воно й далеко, відповів Максиміліан. Я проведу тебе до тину і заразом чудово прогуляюся перед сном. Пес і лисеня, покрадьки перейшли подвір'я, грядку полуниць і овес. Біля огорожі Максимелян сказав Людвікові Тепер тобі недалеко, біжи цією стежкою і нікуди не звертай. «Тіпа ти знаєш, де я живу? здивувався Людвік чотирнадцятий. Максимлян засміявся. Чого б це я не знав, де живе хитрий Ларсон? Я ж там був. І зарубай собі на носі віднині ми не приятелі. Внадишся до курника, нарікай сам на себе. Максимлян злісно гавкнув, мовляв, він не жартує, а тоді зник з очей. Людвік й і собі чкурнув стежкою. Він ніколи ще не повертався додому так пізно. Що скаже тато Ларсон? Коли Людвік зайшов до нори, тато Ларсон сидів у вітальні в кріслі. Вийнявши з нагрудної кишені годинник, він кинув на сина сердитий погляд. Де ти цілий день тинявся? гнівно спитав він. Давно вже пора спати. А мене похвалили за те, що я дуже хитрий, відповів Людвік чотирнадцятий. Що ж, це приємно, сказав тато Ларсон. І його гнів помалу вгамувався. Мені почулося, що десь тут гавкав пес, провадив він далі. Чи може мені здалося? Ні, тату, не здалося. То гавкав Максиміліан», – відповів Людвік ну, чотирнадцятий. Мій найзапекліший ворог Максиміліан», – вигукнув тато Ларсон і замислився. Я не хвалюсь, але кажу тобі, що він майже такий самий хитрюха, як і я, пам'ятаю свої останні лови, тоді я гарненько вкусив його за задню лапу, а другим разом йому перепаде ще більше, нехай так собі затямить. Людвік чотирнадцятий усміхнувся. Чия ж вона правда? Максиміліанова чи татова? Той на того каже, а той на того. Аж тут до тата Ларсона дійшли Людвікові слова. Він скочив з крісла закричав: То що ти сказав? Ти зустрічався з Максиміліаном? Він ганявся за мною після того, як я вечеряв у курнику, але не міг мене знайти, бо я сховався його буді, хоч він не дуже й розгнівався, та Ми з ним їли м'ясо з одного черепка, а тоді він мене трохи провів. І відтоді ми розтуралися, одним духом випалив Людвік чотирнадцятий. Тато Ларсон підійшов до нього і погладив по голові Ти, мабуть, заснув під ялиною, і все це тобі приснилося, лагідно мовив він. Іди спати до своєї кімнатки.